Напруга зростає, але все закінчиться дуже несподівано. Сьогодні 10 квітня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Дуже важлива інформація у цьому відео. Поїхали! У СМІ зараз хайпують двома заголовками статей та відео. Це атака росіян на Донбасі захлинулась та росіяни почали масштабний наступ на Краматорськ. Навіщо це писати і на кого це розраховано? Насправді, ось що відбувається. Від Новомаркове ворог пройшов по дорозі приблизно 500 метрів. Майське, на жаль, на 80% захоплене орками. І, як завжди, епіцентр подій у нас Костянтинівка. Окупант продвинувся по трасі від Ступочок до Костянтинівки в районі, хто знає, кафе «Маргарита». Але на цьому успіх у окупанта закінчився. З такими бажаннями захопити Костянтинівку у цьому місяці ворог отримує великі втрати піхоти як на лінії зіткнення, так і у глиб свого тилу. Ми готові відбивати навалу росіян і не тільки в обороні. То дуже скоро росіяни відчують усю помсту українського війська. І саме зараз нам потрібна допомога в докомплектуванні додаткових розрахунків, які саме б'ють ворога у глиб його тилу, тим самим збиваючи їх основні задачі. То я в цьому відео відкриваю збір для реактивної батареї 93-ї бригади «Холодний Яр». Треба терміново купити квадроцикл та Mavic 3T з тепловізором. Загальна потрібна сума – 540 тисяч гривень. Завдяки цим речам ми зможемо в 2 рази збільшити якість відстеження ворога, вчасно та швидко доставляти усе на позиції. Ну, а скільки ми спалимо ворога реактивними установками «Град», я взагалі мовчу. Час оборони закінчився. Все на знищення ворога та звільнення нашої землі. Усі реквізити в описі під відео. Буде Монобанка, картка Приват та PayPal. Також серед донаторів від 300 гривень у Монобанці ми розіграємо цінні призи. Про них я розповім у кінці відео. Продовжимо огляд бойових подій за тиждень на Східному фронті. Ворог продовжує відправляти групи по 2-3 чоловіка для закріплення у населених пунктах Іллінівка, Степанівка, Русін-Яр та Софіївка. Методично відправляють в один кінець. 90% знищуємо, а хто і дійшов, не знає, як вийти, бо провізія закінчилась, патрони відстрілюватись від наших FPV теж закінчились, а командування орків виходити не дозволяє, лякаючи розстрілом. На Добропільському напрямку ворог мав невелике просування в районі населених пунктів Родинське та Гришине. Зараз ідуть бої, і ворога по максимуму стримуємо і автоматично знищуємо у великій кількості. Ми вже переломили точку, де ми знищуємо за місяць ворога більше, ніж мобілізують за місяць в Росії. І це далеко не один показник того, що ми дуже скоро почнемо вибивати російського окупанта. Село за селом, посадки та поля – все буде звільнено від російського окупанта. Ну, на жаль, цей тиждень для нас дуже болісний та сумний. Справа в тому, що загинув наш побратим, один з найкращих пілотів підрозділу «Сіда». Це Рома з позивним «Херсон». Влучила ворожа FPV, понівечила ноги і він просто витік кров'ю. Завтра буду намагатися змонтувати відео в пам'ять о Херсоні, щоб усім нагадати, хто цей герой. Наше завдання – це помста за кожного нашого побратима, за кожні зруйновані дім, село та місце. Це наша земля і країна, і ми переможемо цю російську наволоч. Підтримайте наш збір для реактивного батальйону. Кожен донат у Монобанці від 300 гривень буде приймати участь у розіграші. Чим більше сума, тим більше шансів перемогти. Перше місце – це ексклюзивна гільза 93-ї бригади від майстрині петриківського розпису Новіцької Валентини. Друге місце – це смарт-проєктор, який заміняє телевізор діагоналлю до 4 метрів. Третє місце – це бокс з мерчем від торгової марки «Генерал Черешня». Це виробник FPV-дронів та антишахедних дронів в Україні. Четверте місце – це латунний ексклюзивний магніт 93-ї бригади. І п'яте місце – це прапор 93-ї бригади з індивідуальним підписом.
Також призи за найбільші донати будуть гільзи від майстрині петриківського розпису Неділько Лариси. І для тих, хто задонатить 10 тисяч гривень, автоматично отримає фірмову футболку «Мотолайф». То закликаю кожного долучитися до цього збору і наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!